Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Пам'ятаю ті часи, коли придбати бездротовий мікрофон потрібно було викласти немаленьку суму грошей. Сьогодні ж їх безліч варіантів, і, наприклад, сьогодні ми розглянемо Синко J1A1. І, скажу чесно, це ось такий невеличкий мікрофон, який може запропонувати дійсно хорошу якість звуку, про яку ви, звичайно, пізніше дізнаєтесь, я все продемонструю, і максимально компактні розміри. Погодьтесь, це дійсно круто. Тому давайте сьогодні дізнаємось, чим зможе нас здивувати ця радіосистема, як вона працює, який, можна так сказати, функціонал підтримує та на що вона здатна. Але, як завжди, за наданий огляд девайсів дякую інтернет-магазину motostav.com.ua. Ви знайдете там безліч крутої відеотехніки, ви зможете там придбати за хорошими цінами, тому для вас я, як завжди, залишаю посилання в описі, якщо вас щось зацікавило, переходьте і цікавтеся, там реально круті ціни. Ну, а ми погнали до нашого сьогоднішнього героя. Приходить мікрофон на систему в невеликій коробці, в якій в нас чекає інструкція та спеціальний кейс для перенесення пристроїв, який зручно буде носитися з собою. В самому кейсі знаходиться трансмітер, ресівер, кабель для зарядки двох блоків USB Type-C, кабель для підключення до камери і ще один для підключення до смартфона, петличний мікрофон із прищіпкою для кріплення та вітрозахист для мікрофона. Можна сказати, що виробник подбав про наповнення. Все для роботи тут є. І водночас нічого зайвого також немає. Вага кожного з блоків складає всього 35 грамів, що я вважаю взагалі незначною цифрою. Навіть брати їх із собою про всяк випадок не складе ніякої проблеми. Виконані передач та приймач із пластику, який має рифлену поверхню, внаслідок чого гарно тримається в руці та не вислизає. Зовні вона майже не відрізняється між собою. На одному є напис «ресівер», а на іншому «трансмітер». Власне, за ними блоки можна розрізняти. На задній частині розташована защіпка для кріплення до одягу. Саме за її допомогою блок можна закріпити і на камері, адже інше кріплення відсутнє. Органи управління та порти інтуїтивно зрозумілі. Почнемо з трансмітера. На лівій грані знизу наверх розташовані кнопки ввімкнення, порт для зарядки USB Type-C та вхід для підключення петличного мікрофона. На правій грані є кнопка для скидання налаштувань, кнопка включення фільтру низьких частот та синхронізація. Відповідно, тут, на верхній грані, ми бачимо вбудований мікрофон, до якого можна прикріпити вітрозахист. Спереду все стандартно, крім написів, виробник вирішив помістити сюди два індикатори. Перший інформує про стан акумулятора, а другий про синхронізацію. Перейдемо до ресівера. Передня частина не відрізняється, ліва грань отримала порт USB-C та кнопку ввімкнення. Зверху розташувались аудіовихід, міні-джек 3.5 та вхід для моніторингу 3.5 мм. Остання сторона має кнопки для скидання налаштування, регулювання гучності та синхронізації. Попри такі маленькі розміри, виробнику вдалося вмістити дійсно велику кількість функціоналу на цей корпус. І попри дійсно компактні розміри, організація керування також зручна. Система радіомікрофона Synco J1 працює в діапазоні 2,4 ГГц. На конкретний момент часу такий показник є одним з кращих в даній категорії. За словами виробника, передавач здатний працювати на відстані до 70 метрів та передавати дані в зашифрованому вигляді, який забезпечує алгоритм Sync Coder. Якщо чесно, 70 метрів – це надто високий показник, і це добре, але в реальності на такій відстані зазвичай не знімають блогери. А ця система призначена саме для запису голосу однієї людини, яка щось розповідає на камеру, і з цього моменту випливає інший радіомікрофон, захищений від вітру та шуму навколишнього середовища. Але при запису звуку на дальній відстані деякі слова і фрази можуть випадати через вплив антен мобільного зв'язку та інших. Але така дальність передачі в цій моделі і не повинна бути по стандарту, тому це більш бонус, досить приємний. А от як його використовувати, треба вже розбиратися вам. Один з найцікавіших моментів – це звук, який вдається записати за допомогою цього мікрофона. Він приємний, мікрофон не вловлює шиплячих звуків і сторонніх шумів. Він направлений на голос оратора, та більше його нічого не цікавить. Звісно, тут немає наявності стереозвука, адже з його допомогою не записують діалоги, тому він тут і не потрібен. Додатковий низькочастотний фільтр 180 Гц відфільтрує шуми, такі як вітер, звук кондиціонера, дорожні шуми для отримання чіткого і чистого звуку. Налаштування посилення приймача від 0 до 4 рівня з діапазоном регулювання до 10 дБ дозволяє легко та ефективно оптимізувати рівні сигналу. Пам'ятаєте роз'єм 3,5 мм для моніторингу? З використанням навушників TRS через нього можна контролювати звук в реальному часі й при необхідності швидко змінити налаштування. Ось тест звучання. Тест запису звуку на модельку від компанії Synco. Ви зараз можете відчувати якість запису ось в такому положенні, коли знаходиться мікрофон. В принципі, він мав би непогано з цим справлятися. Давайте також зараз підключимо до нього петличку, яка йде в комплекті, і перевіримо також якість звуку. Тест запису звуку на комплектну петличку
ви зараз можете оцінити якість запису і порівняти, в принципі, що для вас краще, але, на мою думку, звук дуже схожий як на запис на вбудований мікрофон, так і на петличку. Тобто, плюс-мінус, це десь одне і те ж. Звичайно, я в цьому з запису прибрав лише зайві шуми. В іншому звук я взагалі не обробляв. Ось така в нас ситуація вийшла. Також ось третій режим, як можна використовувати даний мікрофон. Наприклад, ви тримаєте його біля співрозмовника і він вам дає інтерв'ю. Також ось тут є комплектний вітрозахист, виглядає, чесно кажучи, доволі непогано і, мені здається, зарекомендує себе також гідно. Ось така в нас якість. Для початку роботи потрібно зарядити обидва пристрої та увімкнути їх. Під час заряджання, яке, до речі, триває 1.5 години, горить світлодіод червоного кольору. Як тільки він перестає горіти, це означає, що акумулятор місткістю 400 мАч повністю заповнений. Майже відразу пристрої синхронізуються між собою, а підтвердження цьому ви можете побачити на передній частині у вигляді синього світлодіода. Повного заряду батареї вистачить на 5 годин безперервної роботи. На мою думку, цей мікрофон ідеально підходить для запису звуку на ходу. Тобто, ви завжди можете взяти його з собою, оскільки, ну погодьтесь, ось такий маленький мініатюрний корпус поміститься легко в найменшу кишеню і не буде займати зайвого місця. І ви без проблем зможете записати потрібний звук. Я бачу реалізацію, наприклад, для блогерів, які часто подорожують, і брати велику радіосистему з безлічю додаткових кабелів точно не буде, можна так сказати, комфортно. А ось така невеличка, можна сказати, радіосистема дасть змогу записати хороший звук, звичайно, за свої кошти. Ну і, звичайно, я попрошу вас, як завжди, підтримати це відео лайком, підписатись на канал Угляд.ua та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.